Це Любов Головко з Хущини. Жінка хворіє на гепатит Б. Лікується 4 місяці і має регулярно обстежувати стан печінки. Каже, на щастя, не треба далеко їхати, бо є апарат для фібросканування печінки у Центрі інфекційних хвороб в Ужгороді. Дуже вдячна тим людям, що таке є апарат, що таке є тут не так, скажімо, далеко, бо якби вже ж у Львів чи кудись добиратися, то це було дуже накладно і дуже важко, вже ми не можемо так добиратися, а тут нам це дуже, дуже добре, я дуже вдячна і дуже би треба, бо такое було. Все безкоштовно? Через знайомих, так скажімо, так, дізналася за апарат. Я спочатку дізналася за Моніку Тіборівну, за лікаря, за цього, а тоді вже на її консультації я дізналася про цей апарат, про фібросканер, про УЗІ, тому що в нас я лікувалася від цукрового діабету і на фоні цього виявили в мене якби збільшення печінки. Вже я звернулася тут до Моніки Тіборівни, то вона вже тоді виявила, що це вже досить давно в мене і якби гепатит Б. Діагностичний кабінет Центру інфекційних хвороб оснащений, крім УЗД, сучасним апаратом для неінвазивної діагностики печінки «Фіброскан 502». Відновлення структури печінки – це є повільний процес і тому великого покращення ми ще з вами не бачимо. Цифри залишаються ті самі, що й були попередні. І погіршення також немає, слава можете Богу. Не переживати. Слава Богу, дякую вам. Фіброскан є альтернативою біопсії печінки і має ряд переваг. Не потребує підготовки, госпіталізації, безболісний, без проколу, триває до 5 хвилин та видає результат одразу з точністю 99%. Крім того, процедура безкоштовна. Ми визначаємо саму щільність печінки, маємо мати 10 правильних показників, і звідти вибирається середнє значення, і потім по шкалі метамір. Ми визначаємо, до якого ступеню фіброзу печінки відноситься. А нормальний показник який вважається? До 5,8. Ця методика дозволяє виявити ступінь фіброзу печінки, каже фахівчиня. Фіброз печінки – це є заміщення сполучною тканиною нормальної тканини печінки. Апарат ми назначаємо при хронічних вірусних гепатитах Б, С, при хронічних гепатитах іншої етіології, жирова хвороба печінки або стеатогепатит, алкогольні гепатити, автоімунні гепатити, а також медикаментозні та токсичні захворювання печінки. Вагітність, асцит, тобто наявність рідини та ожиріння. Такі протипокази до процедури фібросканування. Загалом зменшення фіброзу печінки, пояснює лікарка, досить повільний процес, тому проводити дослідження рекомендовано раз на півроку для хворих і раз на рік для профілактики. В нашому центрі ви можете пройти безоплатно це обстеження при направленні сімейного лікаря або вузького спеціаліста, як інфекціоніста, так і гастроентеролога по попередньому запису через амбулаторний кабінет. Прийом ведеться в кабінеті УЗД Центру інфекційних хвороб за попереднім записом з 10 до 13 години у будні. Проблема гепатитів, на жаль, стоїть гостро не лише на Закарпатті, а у всій Україні в цілому. Дуже має важливе значення своєчасна повноцінна діагностика. Пацієнти, особливо наш воєнний стан, воєнний час, звертаються за медичною допомогою пізніше. І дуже часто вже буває, що коли вони звертаються до нас, уже ми знаходимо запущені вірусні гепатити. Моніка Марушан каже, часто лікарі не знаходять серйозних відхилень у лабораторних показниках чи на УЗД. А от завдяки фіброскануванню печінки видно одразу зміни, що вказують на інфікування печінки. Цей апарат визначає ступінь фіброза. Для розвитку таких процесів у печінці треба тривалий час. Ну, до прикладу, щоб розвинувся фіброз другого ступеня, треба, щоб вірус у печінці був наявний 8, 10, 12 років. Ми тоді вже приблизно можемо визначити термін інфікування. Ну і для визначення терміновості лікування теж нам має значення ступінь фіброза.
Ступінь 1 – задуматися, дотримуватися дієти, виключити алкоголь і вести здоровий спосіб життя. Можливо, інколи залежить від симптомів пацієнта, призначення ферментів та противірусних препаратів. 2 і вище – це вже покази для призначення противірусного лікування.